Амстор, той, що розбомбили, це була її робота. Вона завжди ходила така, як би вам сказати, така неадекватна. Ніяк же ж по ній не скажеш, що вона колаборантка була. Хіба ж вона вивіску чекла російські повіса. Всі в шокі були. Саме у цьому селищі останнім часом проживала 22-річна колаборантка Ангеліна Довбня, яка здавала росіянам координати важливих об'єктів інфраструктури і не тільки. Через її дії загинули люди та були пошкоджені будинки. Дівчині обрали найвищу міру покарання – довічне ув'язнення. Ми приїхали сюди, аби поговорити з місцевими та дізнатися інформацію про неї та її родину. Ми хочемо зрозуміти, хто, можливо, що вплинуло на українку, яка під час війни перейшла на бік ворога. Ми з командою їхали в нікуди. У нас не було заздалегідь підготованих спікерів та місць. Знали лише адресу родини колаборантки, тож спочатку відправились туди. Двері нам відкрила мати дівчини. Доброго дня, ми з телебачення до вас. Я не спілкуюся. Жінка не лише відмовилась від коментарів, а й викликала поліцію через наш візит. Ані розкаяння, ані виправдань ми не почули. Далі ми відправились до Павлишу, аби зібрати інформацію від тутешніх та зробити висновки. Прочитали ми в Фейсбуці, ну як ми можемо відреагувати, як ми можемо судити. Да, ну от по її поведінці, да, негативно. То, що багато молодих хлопців у нас усю і недавно поховали хлопця, теж він загинув. А вона здає негативно. А як я можу судити тих батьків, як я їх не знаю? Ми нічого не знаємо про них. Вони як до нас приїхали сюди, вони навіть з двору нікуди не виходили. Ця дочка ходила така, як не прикаяна. Ну а так вона навіть, от у забори поставили, ні до них, ні. Ми навіть не знаємо, відкіля вони йшов. Вона завжди ходила така, як би вам сказати, така, як неадекватна. Сіра йшла, курила, сіда. Балакали між собою, що їх треба від сіля виселяти. Ну, а хто, ніхто, нічого. Так побалакали між собою, та на тому у нас і закінчився розмова. Дехто з місцевих був свідком візиту правоохоронців до будинку дівчини. З міркувань безпеки чоловік попросив обличчя не показувати. Каже, має на те підстави. А тут оце ж мати чи тітка її. Ну, я так поняв, що мати. І рядом два сина чи що. Ну, вроді таке з Харкова зафіксували, приїхали, то її забрали, там комп'ютер був, телефони, а мати ще й кричала, що вона ні в чому не винувата. Ну, кажу, моє мнення, і матір треба було. Ну, по-любому знала. Щоб я оце, в мене жінка чи син щось робить, щоб я не знав, не може бути. Гроші-то получали, ділились, жили хорошо. На що ви тут живете, тут здаєте? Не нравиться вам тут жити? Їдьте в Росію, живіть, хто вам що скаже? Звісно, дії односелиці люди засуджують, а інші відкривають сімейні подробиці Ангеліни, які викликають ще більший подив через її вчинки. Вони ж приїжджі, вони помочі з Харкова, чи куди вони приїхали? Я навіть не знаю. Я знаю, де вони, бо вони по нашій вулиці живуть. От, а батько в неї, він її не рідний, він її отчим. От. Я її так от толком, бачила, вона ще вона ходила, якби, бо я знав, що вони купили хату, та вони ходили там десь рядом. От. Ну, а я просто був в шокі, що стільки років було, я навіть не знаю. Я вважаю, що за такі дії не просто пожизненне, да, а люди погибли. Просто, ну, я розумію, що це так негуманно казати, ну, просто щоб вона мучилася, а не буде сидіти в віддільній камері і люди будуть за неї платити налоги. Тобто, таке як предательство, при тому, що вона навела на ті об'єкти не там якась інфраструктура, а там, де люди погибли. Тому що дуже багато хто каже, я не знаю, що Амстор, той, що розбомбили, це була її робота. Це не люди просто, це тварі. Я думаю, що все це вона, в неї просто не було якогось там політичного там домишлення, просто за гроші. Хтось предложив їй гроші. Я знаю, що якийсь хлопець їй платив за щось по 3 тисячі, вона отримала по 5, а потім вона отримала аж 30 чим-то тисяч. А це ви звідки знаєте? Ну це б люди балакають так. Ніяк же ж по ній не скажеш, що вона колаборантка була. Хіба ж вона вивіску чекла з російських повіса. Довічно дали їй, да? Мало дали. Батько її рідний, взагалі, ну, взагалі-то він воює. А отчим і мати, да, угло там живуть. Син раз бачив, що вона ходила, хотіла, ну там,
фотографувала. Вона побачила дітей раз, вона заховала і побіла. Все, втекла, скажімо. СБУ затримало зловмисницю у березні цього року на Гарячому під час фотографування одного з місцевих заводів. Це громадянка України, мешканка Олександрійського району, яка збирала та передавала ворогові координати оборонних підприємств та об'єктів критичної інфраструктури нашого регіону. Встановлено, що її було завербовано співробітникам ФСБ після початку повномасштабного вторгнення. Найбільш за все ворога цікавили оборонні підприємства нашої області та об'єкти нафтопереробної галузі. Її було затримано, співробітники СБУ затримали її навесні поточного року під час фотографування неї одного з найважливіших підприємств, яке виконувало державне замовлення для потреб ЗСУ. Під час обшуків у неї було виявлено та вилучено телефон, за допомогою якого вона передавала координати ворогові, а також їй було повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Ангеліна Довбня фотографувала блокпости, нафтоприробні об'єкти та підприємства, які виконували оборонні замовлення для підрозділів ЗСУ. Дівчину затримали ще у березні. Працювала на Росію вона з початку широкомасштабної війни, а за свої протиправні дії отримала близько 150 тисяч гривень. Паралельно дівчина викладала тіктоки під російські пісні та підписувалась на русняві канали. Існує версія, що дівчина мала стосунки з хлопцем, якому передавала відомості. Нібито саме через нього вони потрапляли росіянам. Народилась і виросла Ангеліна в Україні. Що спонукало її до злочину? Любов до Росії, кохання до хлопця чи щось інше, нам залишається лише здогадуватись.